так, значить, ми їдемо з Вадимом Оксютою по вулиці Каманіна. Це Одеська Аркадія, і тут самовільно от захопили парковку люди Галантерніка, це поплічник міського голови міста Одеси, і незаконно вимагають з людей гроші просто за проїзд. Тобто... Що ми зараз і підтвердимо. Так. Зараз... Там, правда, трошки проблема, не може виїхати мікроавтобус. Ну, зачекаємо трошки. Да. Нас... Є ж копії документів у нас, які підтверджують незаконність. Да. Їм заборонено на цій ділянці вести господарську діяльність. І взагалі ця будка стоїть на ділянці, яка їм не належить, незаконно. Облаштовані всі ці шлагбауми. В зв'язку з чим мною подано позов про знесення, зокрема, цих шлагбаумів. У нас вже дивиться 107 людей. Так, да? Ну цікаво, хай подивляться. Так, взагалі, це ми хочемо продемонструвати, що свої ось права будка можна і потрібно захищати. Я буду трошки приховано знімати. Да, щоб вони не злякалися. Так, має бути все видно. Добре. Тобто, насправді, це просто люди самовільно поставили шлагбауми, поставили будки і вирішили, що вони можуть вимагати з людей гроші за просто навіть проїзд. Я не кажу вже про стоянку тут, а просто от хочеш приїхати по дорозі, по проїжджій частині загального користування, то плати 20 гривень за годину. От, і працює вона тут цілий рік, і взимку, і влітку. Тобто це насправді шалені, я думаю, мільйонні обороти незаконно отриманого доходу, який йде в кишеню Галантерніка, тіньового господаря сьогодні міста, який співпрацює з Трухановим. А? За що? А? А я не стояв, подивіться, я ж тільки заїхав, а? А хто ви такий, можна узнати? Представтесь, будь ласка, як вас звати, ім'я по батькові, хто ви є? Хто ви взагалі тут? Робочий. Робочий, кого, де працюєте? Роботаю в Аркадія Сіті. Ви працівник Аркадія Сіті? Як ваше ім'я по батькові? Володимир. Ні, ну прізвище, ім'я по батькові. Як? Сметанов Володимир Анатолійович. Ви офіційно працевлаштовані на ТОВ Аркадія Сіті? Яка посада ваша? Касир. Касир. А ви хто? А чого ви інтересуєтесь? Ну, я не знаю, ви, можливо, якихось шахрай. Ви ж гроші з нас вимагаєте. Шахрай, можливо, ви якийсь. Вимагаєте гроші? Ви у касира в магазині спрашуєте, як його зовут? Ну, я не вірю. Я в касир в магазині, я знаю, що це магазин. А вас не знаю. Покажіть, що ви... А ви касіра знаєте? Ну представтесь, будь ласка. Ну я не зобов'язаний вам гроші платити. Викликаємо поліцію? Давайте, викликайте. Ну вам треба. Ні, я не стану в сторону, я хочу проїхати. Я можу проїхати безперешкодно? Не платити. Ну сенсі, ви розумієте українську мову? Ну, допустимо. Ну, так можу я безперешкодно проїхати? Не плативши гроші? Ні. Ні, а чому? А ви впевнені, що тут стоянка? Да. А покажіть мені документи на стоянку. В'їзд на офіс, смотрите. У мене є документи, шановний, дивися. Дивися, в мене є відповідь, моє прізвище, ім'я по батьку, Оксюта Вадим Васильович. Відповідь читаєте уважно? Остання фраза вас має зацікавити. Ну, я не буду читати, довго. А хто ти такий? Ще раз, касир? Добре, а ти хто? Не будеш очитувати? І я не буду тобі платити. Викликайте поліцію. Ні, я хочу, з яких ви підстав мене вимагаєте гроші. Представся. Давай зателефонуємо поліцію. Да, уже ніхто не заважає, вже не треба платити гроші. Ні, я хочу зрозуміти, я повинен платити гроші чи ні? Хочу зрозуміти, чому я повинен платити гроші. Ні, я хочу зрозуміти, чому я повинен платити гроші. Повинен платити гроші, а чи ні? Ну, а ви ж говорю, ви у продавця в магазині спрашуєте, чому ви повинні гроші платити? Так на якій підставі? Так я купую там товар, а тут я нічого не купував. Здесь себе время находящееся. Я нічого не купував.
Я проїжджаю, я не стояв тут. Я не стояв, я проїхав. Просто смотрите, вы хотите да, как заехать, да, да. Вы получаете парковочный талон. Ні, не отримував я парковочний талон. Как он оказался у меня? Це не паркувальний талон. А что здесь написано, а? Так почитайте, що там написано. Так, что здесь написано? В'їзд плюс один час. Я за в'їзд маю платити? Ну, так если здесь написано, то да, маю платити. А я заїхав з вулиці Генуейської на вулицю Каманіна. Дорожня інфраструктура говорить, що тут проїзд, це вулиця. А ви облаштували незаконну стоянку, так? Я? Ну ви, ваше підприємство. Я ви хто такий? А обґрунтуйте свої слова, потім якісь... Ну я ж вам показую, дивіться, документи. Лист департаменту транспортного зв'язку каже, згідно з наданою інформацією, КП «Одестранспортсервіс», місць для паркування тут немає. Продавець чого ви? Кого? Кого ви обілечуєте? Як вас звати? Як вас звати? Так я не знаю, ви шахрай тоді, зараз поліцію викличу. Ну да. Яка в нас, 102 поліція, да, викликати? Так, 102. Требую деньги за виїзд. Заплатіть нам за те, що ви дивитесь в нашу машину. 20 гривень за те, що ти добрий день, моє прізвище, ім'я по батькові Оксюта. Я хочу викликати наряд поліції, мене вимагають гроші тут на виїзді з Аркадія стоянки на вулиці Каманіна. Не пропускають і невідомі люди не хочуть представитись, вимагають гроші. Да. Не можу, да, мене не випускають, вимагають гроші, щоб я заплатив. А я я не паркувався, я проїжджав з Генуейської на Каманіна. Субару. ВН 5971. Оксюта Вадим Васильович, власник. О, я не пам'ятаю навіть, яким вона. Зараз я подивлюсь. Оксюта Вадим Васильович. Тут є в Аркадії, я знаю, пост опорний, чи як він там правильно. Можна, будь ласка, щоб вони під'їхали, бо тут намагають... Ні, я знаходжусь на виїзді на вулиці Каманіна. Закрились все. Да, да, да. Ну, ніяк, і тут в один виїзд. Тут у них будка стоїть, шлагбауми. Вони перекрили дорогу і не хочуть мене випускати. А я не паркувався, я проїжджав через Генуейську на Каманіна. Да, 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 на виїзді на вулицю Каманіна. З парковки, як вони називають. В сторону Каманіна. В сторону Каманіна. У мене НН останні букви. 5971 НН. Да, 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 да. Да, і тут люди зібралися, і вони відмовляються пропускати. Угу. Що, вони вже з нами не хочуть говорити? Давай з них будемо вимагати 20 гривень за те, що вони дивляться в машину. Да, да, я згоден, я згоден. Я вийду, познімаю трошки. Так, да, давай, я теж вийду, будемо чекати поліцію. Будемо чекати на поліцію. От, а для тих, хто не в курсі, хто тільки почав нас дивитись, це Аркадія, це місто Одеса. Тут незаконно люди галантерніка, поплічника, мера Одеси Труханова захопили шмат проїжджої частини і вимагають з людей гроші за проїзд. А ви тут працюєте? На паркінгі і на ручку. Не дуже хочуть зі мною розмовляти чомусь. Як вас звати? Да ніяк взагалі. Ніяк взагалі? Стане сіркою. Так в паспорті записано, ніяк взагалі. Вас не должен інтересувати мій паспорт. А як це мене не повинно цікавити? Ви гроші вимагаєте, я хочу знати хто. А я нічого не вимагаю. Уже вони нічого не вимагають. А звати його ніяк взагалі. Я як касир в супермаркеті, а касири всі в супермаркетах, як бачать людину з камерою, кричать, ідіть, ідіть, платіть там. Вадим, а можеш зачитати лист той з відповіддю, щоб глядачі зрозуміли взагалі суть? Чекай. Це давно я вже готувався до цього. Подав позов навіть про незаконність здійснення тут цієї господарської діяльності з паркування. Так, останній лист
Це департаменту транспорту зв'язку організації дорожнього руху Одеської міської ради. Останній абзац. Згідно з наданої інформації КП «Одестранспарксервіс», договорів балансу утримання місць для паркування транспортних засобів за вказаною в запиті адресу 100 в Аркадія Сіті не укладався. Це вулиця Каманіна, весь цей пляж Аркадія. І саме головне, у них є нібито договір оренди, але по пункту 8 договору оренди у них обмеження здійснення господарської діяльності на цій земельній ділянці. І взагалі ця земельна ділянка у них в оренді не перебуває. Тому вони незаконно навіть оцю будку тут облаштували. На завтра судове засідання призначено. Я думаю, що ми покажемо всім, як тут вимагають гроші. Невідомі люди, які не намагаються навіть сказати своє ім'я по батькові, прізвище. Так, вообще. Да, вообще никак. Так, а що тут написано, до речі? Треба познімати. Да. Це доступ тут. Аркадія Сіті, це підприємство. Транзитний проїзд відсутствує, звертає увагу. Ось. Можна їх побачити. Тут закриваються листками, щоб я їх не знімав. Щось кричать мені. Диви на цей цирк. Виїхати я також не можу, бо... Так, тут написано ось такі речі, але чомусь українською мовою нічого немає. Тобто фактично це якась дискримінація з умовною ознакою. Що робити людям, які не знають російської? Сидять. Зовут никак вообще. О, це до чого взагалі вся ця історія? Це до того, що треба знати свої права. До того, що треба не вестись на всякі розводи. І якщо вам кажуть, що платна стоянка, це не завжди насправді відповідає дійсності. От, бачиш, не відкривають. Відкривай шлагбаум! Ось, тобто, і бояться, це... поховалися і не відкривають. Це такий насправді класичний розвод на лоха. Тобто людина, яка не знає свої права, вона буде платити. І таких людей насправді багато, які не цікавляться, наскільки це взагалі законно. І по суті, от 20 гривень це тільки за одну годину вони рахують, або заїзд, просто, або просто за заїзд, ну плюс перша година, так у них написано. Навіть якщо ти не користувався послугами. Влітку тут в Аркадії відкривай, дуже давай. Багато туристів. І, по суті... Так відкривайте ж, ви ж заблокували роботу свого підприємства. Чи ви не працюєте вже на цьому підприємстві? Ви виїхаєте? Ми всі хочемо виїхати, але представте, за які, на яких підставах ви гроші вимагаєте. А в цю можна? Можна, але як? Можна. Ви міліцію визвали? Да. Поліцію. Тобто, по суті, тут реально йдуть мільйонні оборудки впродовж календарного року, тому що, ну, от зараз тут вже з'явилась черга така, ну, з декількох автомобілів, а влітку тут постійний транзит, тут дуже багато транспорту, тому що це одна з найвідоміших місцин курортних міста Одеси, це Аркадія, і можна собі тільки уявити, скільки грошей вони просто незаконно з людей збивають. Привіт! Привіт! А ми поки чекаємо на поліцію, нас, до речі, дивиться вже більше 400 людей. Ну, нормально, я не чекав люди... такого резонансу, якщо люди чесно. Люди розуміють, що треба за свої права боротися, і ми будемо боротися. Можете попнути? Не, зачем? Не, попнути, там помалося. Тут, тут якась людина, яку звати вообще никак, він так представився. Ця людина вимагає гроші за проїзд. Просто. А чому, вона не може пояснити. От. І коли йому кажеш, що це незаконно, він каже, визивай міліцію. Хоча він, мабуть, не знає, що у нас поліція вже більше 2 років. Як... Да, прізвище не каже нічого. Він народився в цій будці, в цій будці помре. Ну, ми того прізвища ім'я по батькові зафіксували, ми звернемося ще до Держохорони праці, до податкової, чи вони офіційно оформлені, і 30 тисяч гривень штраф за кожного неофіційно оформленого працівника. Тобто ми будемо всілякими способами намагатися прибрати цю стоянку звідси.
Двоє. Один на кнопку нажимає, веселіше. Розпределення труда. Не, ну що мужики правильно? Що хазяїн дасть по голові, якщо пропустить. Насправді це історія про те, як люди самі дозволяють їх обкрадати, як люди самі не цікавляться законністю таких парковок і добровільно віддають гроші. Більше того, там зараз от розвертається, але не всі. Частина водіїв розвертається для того, щоб виїхати з іншої сторони і заплатити за цей незаконний проїзд. Точніше, незаконно заплатити за проїзд, за який ніхто платити не повинен апріорі. Може, ми зараз також розвернемося і будемо намагатися звідти проїхати. І нехай нас там попробують оплату взяти. Побачимо, побачимо. Да. Ну, я думаю, якщо ми будемо дуже довго чекати поліцію, то ми так і можемо зробити. Да. Справа в тому, що тут точно паркування немає. Це вулиця Каманіна, не оформлена ніяка взагалі парковка. Тут, тут можна стояти. Ну от іменно, що їм платити за те, що вони вернуться. Шановне, а ти якими тут? Доброго дня. Іду. Доброго дня. Пропустить тебе? А що за будка? Не пускають мене. Ах, хулі. Не, ну давайте этот. Від'їжджати? Ні, ну я принципово не від'їжджав, він не відкриває. Це часть вулиці, яку закривати не можна, це знає любой одесит. Да, це Каманіна вулиця, я теж їм довожу це, вони не слухають мене. А ти з ким? З сином? Да? Ні, це Стасом. Бо ви вже або розвертайтесь, бо ми будемо чекати поліцію. О, прикольно. А можна ми теж будемо... Комусь дзвонять. Дзвонять. Батя, у нас проблеми. Тут не байдужі люди. Давай, відкривай шлагбаум. Не получиться? Добре. Так, а хто в домике живе? О, виходять, вони виходять. Виходять з дому. А ні, домашній арест. Щось передумали виходити, чи що? А чого ви вдвох тут сидите? Що, аж дві людини на одне робоче місце? Ні. Це твій товариш, який вимагав у мене гроші? Один охранник, другий касир. А охороняє що він? Мене охороняє. Ага, нормально. Від персона, слухай, в мене навіть охорони нема. Свій телохранитель. Нормально. Ви офіційно працюєте в цій будці? А як називається підприємство от це? К-10. Будка УТД? Цей хлопець, так? Тобто давно вже працює. Да, ти, можна не брати. Ти ж був, коли дорожній контроль приїжджав? Чому можна? А що, воно ваше? А чим ми не закінчили? Коди, почекай, воно що, ваше? А воно що, ваше? А є документи, що підтверджують, що воно ваше? Ні, все покажу, що ви переживаєте. Так ви ж нічого не показуєте, ми вже скільки просимо. Можна так не робити, пожалуйста. Воно дуже дорогое. Ну, я б не сказав, воно б це в скотчі якомусь уже поламане. Це не скотч. Не скотч? Червоний це не скотч? Ні, це світоотражаючий. А оце, оце, теж не скотч? Скільки денег ви? Це такі, як ми, так? Добре. Такі, хто не хоче, щоб їх вважали лохами. Ні, я ж не вважаю, що ви погані. У кожного своє. Ви свою роботу робите. Ні, ми не роботу робимо. Ми просто хочемо приїхати і так, щоб нас права не порушували, щоб з нас не вимагали незаконно гроші. От ви зараз дивитесь на мене, я можу на таких самих підставах вимагати з вас гроші за те, що ви дивитесь. Правильно, парковки дають, ви смотрите на це так, безплатно. А там є, дайте мій паркувальний талончик, там є телефон вашого директора. Та зараз є наперед. Соколова, здається, її прізвище. Я їй обіцяв, що... Буде все хорошо? Так, що я позов подам. Поліція їде, да? Ні, ну так їде, скільки вже пройшло. Не знаю, зараз ще раз. Ну, насправді поліція тут знаходиться на відстані 200 метрів. Да, от, да. І чому вони їдуть вже 10 хвилин, це не зрозуміло. Ви не викликали поліцію? Викликали теж? Поліцію мене не випускають з парковки в Аркадії, немає нікого. Тут же рядом опорний пункт в Аркадії. Причому на в'їзді? Ну, Каманіна, вулиця Каманіна, на виїзд Каманіна.
Та уже хвилин 15. Да. Я смотрю, никто не торопится. Да, будь ласка, стоять, бо мене не випускають і не туди, і не сюди. Платити гроші вимагають. Дякую. Ну, покажи, як цей талон виглядає. Ну що, будь ласка. Називається парковочний талон. Що це за документ, не зрозуміло. Ага. Ага. А це... Зазвалився, нічого не закінчилось, знову уїхали, ви випустили, телефон, і все. Телефон оце тут 705-36-00. Це особистий, колись я телефонував, телефон їхнього директора. Соколова, на... скільки я пам'ятаю прізвище. Вони... Зараз ми наберемо. Ніхто не відповідає, на жаль. О. Мене зумано. А, кстати, ні, додай мені другий аккаунт, напишу, що це мій другий аккаунт. Якісь люди йдуть до нас. Це... А, ні, це просто ходять. Ні, ніхто не бере телефон. Відповідає. Директор не бере телефон? Ні, ні, ні. Тобто телефон це так, від фонаря, так би мовити. О. Добрий день. Ні, нікого, нікого. Якщо ти дзвонишся, вимкнеш гучний? Так, да, так, да, але будемо зараз пробувати, руки замерзли. Работаєш на кого-то? Що у тебе начальник? Ну, много начальників. О! А непосредственно тебе. Ну, це не важно. Ну, як не важно, блін. У меня просто не было времени. Я с вами полностью согласен. Так это дорога. Да, да. Ну что? Это улица Каманина, ГНС. Да, мы выкликали полицию, намагаемся. Никак не доедет. 200 метрів їхати, да, ніяк, да, не приїде. У мене просто не було времени, я дав 20. Я позов подав завтра в Приморському суді щодо скасування оренди і права проїзду. І я хочу продемонструвати суду, що проблема є. Тому... О, це правильно. Дякую, велике. Поки не, нема за що, але свої права треба відстоювати принципово, так я вважаю. В коментарях питають, де це? Це виїзд з Аркадії, це вулиця Каманіна. Вас звати вообще никак, а вас як? Так же само. Так само? У вас однакове ім'я? Просто брат акробата. Тески, мабуть. А ви оформили, ну, по трудовій книжці все? Да, ви вже спрашували. Ти думаєш, що тебе ответить? Правильно? Ні, ну він прізвище своє назвав, зараз поліція встановить. Буде у роботодателя документи, на це чути. Тогда да, а нет, будет штраф. А він все одно, да, він все одно. Если зарплату в конвертах выплачивают. А він уже не зробить заднім числом. Він мав би повідомити за 3 дня про прийом на роботу. Тому на 30 тисяч гривень за кожного вони вже, я думаю, попав. Ти ще раз набирав поліцію? Да, нам сказали, що є повідомлені, чекаємо наряд, зараз. Я не розумію, тут пішки можна було вже декілька разів дійти, насправді, 200 метрів. У нас же поліція всі знають, як працює. Причому, що саме цікаве, пункт поліції стоїть прямо на в'їзді, да, на це незаконно встановлений, ну, на їх думку, парковку. Тобто там, де починається в'їзд, перекритий шлагбаумом з іншої сторони вулиці, там прямо вже стоїть поліція. І нічого. Давай я сосерву. Да, поліція не може доїхати, бо нема 20 гривень. Талон не взяли. Слышиш, какой? Какая там 0? 102. 102. 102. Мобильного, да? Да. А я думаю, що можна всім подзвонити на 102. Надо всім, так не довго що довго їдете. Що дожидатися. А де поліція? Ще не знаю, викликали. Дзвони теж на 102. Да. Давайте всі будемо, да, на 102. Ні, реально, хто може. Вулиця, я просто веду трансляцію, я не можу дзвонити. Я би теж подзвонив. Парковка на вулицю Каманіна. Викличте теж поліцію, щоб швидше доїхала. Викликали, так? 25. Так, Каманіна 25, адреса тут. На жаль, усі оператори зайняті. Ваш номер у черги номер 4.
Коли тебе будуть вбивати, почекайте. Якщо вас вбивають, натисніть один. Якщо вас граблять, натисніть два. Скільки може поліція чекати? Коли 15-20? Та більше вже, так. Розслабся. Я скажу. Отримуйте задоволення. 13.02. А зараз кота? 13. Перший раз викликали ми. 12.43, тобто вже 20 хвилин. 20 хвилин, да. 200 метрів їдуть. Я думаю, що поліція хорошо знає цей случай. Да, да, я думаю, що нікуди не спішить. А якщо ми почнемо ламати шлагбаум, вони пізніше приїдуть чи ні? Ну, вони будуть викликати, так? Це не шлагбаум, це, ну, це незаконно встановлена перешкода на проїжджій частині. Шлагбаум – це якщо законно встановлено, а це просто перешкода, яка заважає дорожньому руху. Я не знаю, чи є це має, чи є це майно. А ти яке маєш відношення? Аркадії? Аркадія – це район. Дивіться, це перешкода. В Аркадії немає. А ти яке маєш відношення? Ви маєте відношення до Аркадія Сіті. Яке? Ви просто волонтер, альтруїст, не така людина, яка... Роботу. А ким ви працюєте? Ким ви працюєте? Ну, не нужно никак его шевелить, ну, повторяю. Ну, чому? Це перешкода на дорожній рух. Заважає проїзду транспортних засобів. Ви просто турбуєтесь за чуже майно? Ні, просто не треба його ніяк шевелити. А хто ви такий? Ну, зачем ви? Ну, як вас звати? Ну, просто не нужно этого делать. Руки до мене, будь ласка. Ну, а я ж не до вас руки. Ну, зачем ви? Ну, зробіть. Ну, не треба этого делать. Ну, будь ласка, скажіть, хто ви такий? Ну, чого ви не закриваєте? Руки, руки. Ну, а ви руки від цього? Ну, а хто ви такий? Я хочу проїхати, дайте мені проїхати. Викликайте поліцію. Так, у нас тут шлагбаум ламається. Хоче виїхати людина. Руки обери. Моє прізвище, хай приїде той, хто питає. Це незаконно встановлена перешкода на дорозі, яка заважає проїзду транспортних засобів. Їде той, хто питає. Так, чудово, почекаємо. Попробуй. Ні, при чому тут попробуй? Ну ти яке маєш відношення до цього, до цієї палки? Яке ти маєш? Ну скажи своє прізвище, ім'я по батькові. Я перевірю тебе по базі. Ну не зобов'язаний так, що ти мені... Чому ти мені створюєш перешкоди? Вам тут вашу машину. Ну попробуй поламати. При чому тут попробуй? Я спрашиваю. Так, а ти хто такий? Ти просто не байдужий громадянин. Я Оксюта Вадим Васильович, громадянин України. Ну, не байдужий, хочу проїхати. Ну, гражданин чого? Чого гражданин? Ти думаєш, що говориш? Я вірю, що на когось це повішать, буде все одно. Завтра прийдеш судове засідання. А чого ви незаконно збираєте їх? Я можу їхати, не можеш там. Я сам около своєї дороги не буду запускати. Ти мене відвідуєш? Ну викликайте старших, хлопці. Викликайте старших. Давайте, хай їдуть. Хай їдуть. Хай їдуть. Єду, часу не буду. Чудово. Ні, не пропускаю. Це вандалізм. За що їдуть? Ні, ну, до речі, мені взагалі цікаво, як на тротуарі може стояти тут оцей мак. Взагалі оренди немає. Ну, реально, дивись, це ж тротуар, ось, це пішохідна зона. І тут стоїть, ось там біотуалет, який не працює, а тут будка от незрозуміла. Я знаю, що вас експлуатують, я знаю, що ви просто заробляєте гроші. Але ви мені не цікаві, представтесь, як вас звати. І далі ми будемо, ти представився, а цей хлопець не представляється, тому я його буду ігнорувати. Не хоче, це не підходить. Він хоче гроші у мене. Саня, набереш теж поліцію? Хай приїде, той, хто питає моє прізвище. Моє прізвище я не назвав. Можете ламати, то і... Скажи, що ми тут, Каманіна яка тут? 25, що нас не пропускають, вимають незаконно гроші. Повірте, ми теж за ним Зараз дочекаємося. Кожен на своїй вулиці закроє кусочок вулиці, будете обілічувати проїжджаючих. Я так розумію, що бесплатно должен вийти. Зараз дивіться, інфраструктура, вулиця Генуєзька, вулиця Каманіна. Все, немає парковки тут. Я хочу вийти.
Та вам треба, мабуть, розвернутися на ту сторону виїхати, куди ви заїжджали. Ви будете платити їм? Буду платити. Це незаконно. Хорошо. Бачите? Люди, люди, а заплатіть ще мені, дайте мені денег, я теж хочу. Будь ласка, мені треба гроші, дайте. Мені він щось не хоче платити. А так все в цьому житті. Інтересно, що буде поліція робити. Тільки це составить протокол на граждан, або составить протокол на незаконний збор средств. Потужний, так? Ви зараз закройте часть вулиці, скажете, мені денег за проїзд. Це ж неправильно, це ж кам'яний вид. Це конечно, глупо, так. Якщо я не беру за парковку в Аркаді, то треба шлагбаум перенести на виїзд. Парковку потрібно оформляти як положено, а проїзд за вулицю не можна. Я вам можу показати документи, у них немає права господарської діяльності на орендовані, навіть там незаконно земельні ділянки. Чому здесь шлагбаум здесь стоїть, а не возле парковки? Це перше. Це вулиця Каманіна взагалі. Тут я согласен. Тут ось края вже перемотані скотчем. Ці хлопці в спортивних костюмах, вони кажуть, що це... Другий раз нариваюсь на це, але вже просто так... Ламали шлагбаум такі от, як ми. Кому не подобається, що з них незаконно збивають гроші. Хочеться мені. Це перешкода на дорозі заважає вільному руку транспортних засобів. У мене по цій арці пішов той шлагбаум, коли я під нього під'їхав і підняв уже примусово, коли вони мене не випускали. Тобі просто смішно, ти робиш шоу, понімаєш? Та не шоу, шоу влаштували ви, що ви незаконно збиваєте гроші. Друже, ти не розумієш, в якому ти шоу живеш. Ми намагаємося зробити життя реальним, а не шоу. Я нормально чувствую. Я живу в реалі, я себе нормально чувствую. Ні, ти не живеш в реалі. А чому ви рішаєте, як я живу, в чому я живу? Бо ти незаконно вимагаєш гроші за виїзд. Незаконно, хорошо. Їдьте туди, на офіс. Так а чого я маю кудись їхати ще? Якщо мені треба приїхати отуди, то чого я маю їхати шукати якийсь офіс, бо ти вирішив незаконно збивати гроші? Ну а хто ти ж вимагає? Ну так ти вимагаєш гроші. А не ти вимагав гроші за виїзд? Я вирішив. Ну ти вирішив, я спрашую, я рішив. Ти, бо ти вимагав гроші незаконно. Я? Ну я рішив отак. Ти і твій хазяїн. Так, я рішив так робити. Ну, якщо ти не вирішив, то тоді відкривай шлагбаум і пропускай людей на виїзд. Я не вирішив, це просто моя робота, я робила свою роботу. Твоя робота – дурити людей? Ні, я маю. Я вас найму дурить кого-нибудь, то вже нормально, це законно, да? Це ж ваш женання. Ну, це буде вже моє личне діло, як поступати. Ну, тоді не спрашую. Ні, не можуть, це просто буде моїм личним ділом. Як поступати? Ні, це не личним вашим. Ні, це буде моїм личним ділом. Як поступати в моїй житті, це абсолютно моє личне діло, розумієте? Правильно. Твоя особиста справа, поки ти не порушуєш права інших. Знаєш, твої права закінчуються там, де починаються права іншого. От ти для себе цю істину, аксіому, забив голову. Тобто, по вашій логіці, якщо ці люди зараз почнуть вас бити ногами, це буде їх личне діло, правда? Це буде їх глибоко лічне. А якщо це робота людини, бити тебе ногами? Ну, робота, хорошо. Це буде глибоко лічне діло, правда? Розжалили по договору. Да? Ну, да. Значить, так буде. Так, вже півгодини минуло, поліція їде 200 метрів півгодини. Так можемо самі піти вже до поліції, з'їздити і попросити їх. Це п'ятий раз, ми дзвонимо з разних телефонів. А, вже 5 дзвінків було, і Вадим ще два робив. От поліція знаходиться тут на відстані 200 метрів, і вона їде до нас вже більше півгодини. Не можуть доїхати, мабуть, талончик їм не дають на в'їзді, оцей незаконний папірець. Слухайте, в мене є пропозиція взяти на одній машині поїхати до поліції. За поліцейським, так? Да? Ну, бо ми їх чекаємо реально півгодини. Опа. І так можна їх чекати дуже довго. Це вже цікаво. Удивительно, що не літом. Здравствуйте. Ну, хотели бы поговорить. Я не могу проехать. Моя машина, мое прізвище Абсюта Вадим Васильевич. Хочу, чтобы открыли. Да. Андрей Георгиевич Кинько. Да. Я замначальник управления, зам управляющего в Аркадии Сити. На товаристве? Официально працюете? Да, конечно. Хорошо. Я вимагаю, щоб мене пропустили. Платити не хочу, тому що я не стояв на парковочному місці, я проїжджав через стоянку. Смотрите,
Скажіть, будь ласка, на яких правах ви зайняли вулицю Генуезьку Каманіна? Ви зараз... Да, я зараз вам розказую. Я вам всі документи показую і розказую. Всі люди, які прийшли, ви знаєте, ми не можливо не знаєте. А давайте не будемо. Ми присвячив сюди Вадим Васильович, ще раз вам розказую. Мені була дана відповідь, як сюди Вадим Васильович, департамент транспорту зв'язку організації дорожнього руху. Я думаю, ви можете мені оставити. Дайте ж копію. Та я вам залишу все. Більш того, у вас Соколова директор, наскільки пам'ятаю. Я з нею розмовляв у минулому році і обіцяв, що позов буде поданий. Позов я подав завтра судове засідання. Знесення шлагбауму, визнання недійсним договору оренди землі. Проте мова. Так от, я зробив запит, згідно з наданою інформацією, КП «Одестрансервіс», договорів, балансу утримання, місць для паркування транспортних засобів за вказаною в запиті адресу 100 в Аркадія Сіті не укладалось. Це адреса пляж Аркадія, вулиця Каманіна, проїзд. Далі я вам показую. Якщо ви знаєте, на підставі чого ви цю парковку розмістили там, знаєте? Ну, на підставі чого? Договору оренди, да, землі? Да, я вам розказую. Українська мова тяжело. Да, ну, погано, що громадяни України, сподіваюся, ви громадянин України знаєте. Да. Восьмий пункт договору обмеження. Довго вас не буду, підпункт 8.2. Обмеження, заборона. Здійснення господарської діяльності на земельній ділянці діє на всю площу земельної ділянки. Тут не ваша земельна ділянка, тут вулиця Каманіна. Ваша закінчилась там. Якщо ви покажете межові знаки, то ми з вами поговоримо, де ваша земельна ділянка закінчилась. Оця будка стоїть незаконно тут, і платити їй за проїзд дорожньо-транспортною інфраструктурою міста Одеси. Що? Відповідно до офіційних карт. Відкриваєте і дивитесь, вулиця Генуезька переходить вулицю Каманіна. Перепрошую ще раз. Це з усіх карт. У мене більш того є повністю містобудівна документація. Детальний план території, де була змінена дорожня транспортна інфраструктура, немає. Тут теж є такий лист. Передаю вашій Соколові, вона все це в матеріалах цивільної справи побачить. Тому, будь ласка, пропускайте. Ну, зможе, не зможе. Ну, будемо все ждати. Будемо чекати. Поліцію визвали, да, правильно? Так, да, вже 15 разів, так. Отлично. Ну, взаємно. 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 Чекати. Це вже величезна черга на Каманіна 25. На незаконному шлагбаумі зібралась куча машин і хочуть пропускати по Каманіну людей. А це вже... Скільки вас чекати треба? Скільки вас треба чекати? Поліцію дзвонять. Тут вже куча людей, я знаю, вас набирали. Їхати. Вже півгодини, тут 200 метрів до опорного пункту. Ні, Каманіна 25, це район Аркадії. Тут стоїть незаконно шлагбаум, які збирають кошти з людей за те, щоб проїхати по вулиці Каманіна. І стоїть черга небайдужих людей, які не хочуть платити гроші. Да, шлагбаум, будка, якісь працівники. Так, ну, господа, ви ж знаєте, да? Ну, ні, це 20 людей. Ні, не холопи. Просто громадяни. Ні, холопи, може, ви у галантерніка, а ми, господа, для себе. Ми просто пані і панове, просто громадяни України. Ну, да. А холопами ви у галантерніка себе вважаєте. Давайте ви теж не будете нас теж оскарблять господами. Да. Господа в Росії. А вас обіділа? Да. Ви простите. Да. Будь ласка. Лозбіньов Ігорь Самуйлович. Образило дуже, я не господа, я себе не вважаю. Так підійдемо? Трошки, так, трошки краще. А може просто громадянин Оксюта Вадим Васильович, громадянин України. Ну, ви ж не самі здесь, правильно? Ви ж не самі здесь. Я щас сам. Я щас обращаюсь масово. А, ну, якщо масово, то пані та панове, тут ще є жінки. Ага, вибачте. То це буде сексизм. Розбирайтеся, ви хто. Дід Піхто. Да? Хорошо, дід Піхто. Дід Піхто вас зніми його на відео, діда Піхто. Да, зніми мене на відео. Я буду розмовляти на тому язикі, на якому мені удобно. Будь ласка, я взагалі не вимагаю від вас вимагати на тому. А я не вважаю в ваших замічаннях. На какому... А хто ви? Ну ви самі підійшли, стали щось тут казати. Я не знаю вас, хто ви. Нам насрати. Стріть далі. І ми. А ми на вас і срем. Бачите, нам насрать на вас. Реально. Прийшов чоловік, який представився дідом Піхто. Ми демонстрацію.
ми знаємо, що ви серите на нас, а ми на вас серимо. Всього доброго. Да вам того здоров'я. Ніхто із ватіх не ряк в цьому житті. Шакали. Ну, набери стосовно вже теж. Коли захищаєш свої права, то нічого не можуть зробити. Тільки фас можуть тайно сказати і дати. Наберіть, скажіть, що зараз тут буде конфлікт на міжетнічному чи міжнаціональному ґрунті. Росія, Україна, тут я бачу приспішники руського міра зібрались. Приспешник русского мира на имя дед Пихто. Да, господин. Господин Цейнчик, господин другий дед Пихто. Товарищ. И охоронец, якого звати вообще никак. Ну так галантерник, он же кто? Давайте робити ставки, сьогодні взагалі поліція приїде чи ні? Чи може завтра вони доїдуть до нас? Вже більше 40 хвилин ми чекаємо, поки поліція проїде 200 метрів. Там ще людина лице своє закриває, мабуть, щось незаконно фотокує. А ні, йому просто холодно, мабуть, то він обличчя закрив. Ну, може і так. Сором'язливо. Не беру трубку, да? Что, полиция уже слуховку не берет? Ну, да. Нет, ну я только что минуту назад говорил, а до этого ждал музыку. Сейчас задолбаем выкликами. А я тоже четвертый номер у черзи. Им надо звонить, говорить, мы тут стоим на парковке, приехали наши тетушки, они не справляются, помогите, блядь, они приедут сразу, блядь. Що, додзвонився? Поліція їде? Алілуя. Хлопці, ви не на них напали, ми не шестерки по житті, ми не боїмося ваших хазяїв, так що не переживайте. Для нас вони нічого не значать. Це для вас вони значать. Для нас нічого не значить. Чесно, серйозно. В коментах припущення висловлюють, що можливо це їде саме Вако до нас. Так довго. А курточки чорні, як труханки, трухановки, як судді теж. Да, нагадую. Уніформа. Судді по Труханову люди, ну як люди, тітушки були в такому самому одязі. Ну, в принципі, такий одяг, він поширений, його не складно дістати. Дрес-код. Ні, ну, я думаю, що нужно відкривати і проїжджати, тому що нельзя закривати часть вулиці і собирати деньги. Приїхала поліція після 40 з гаком хвилин очікування. Добрий день. Старший керівник поліції Третяк. Можете кратко вести так, діло? Давайте пройдемо, тому що водій транспортного засобу, який перший робив виклик, він там знаходиться. Тут незаконно з нас вимагають гроші люди, які представились дідом Піхто і взагалі ніяк. От, і кажуть, що ми повинні їм заплатити за проїзд по вулиці Каманіна. Доброго дня! Я вас викликав, Ксюта Вадим Васильович, власник і водій цього автомобіля. Я намагаюсь проїхати з Генуейської на вулицю Каманіна. Мені перешкоджають, вимагають гроші і не відкривають. А хто перешкоджає? Ось усі ці люди, зокрема, оно той касір, ото той охоронець не представився, касір представився. Ну і вся ця банда, яка набігла на їхній виклик. Ось головний їхній бандит. Який охоронна. А я намагаюсь проти бандитів воювати отут, не випускають мене. Общаюся з чоловіком, я ще на місце визиваю групу. Так, вони мене заблокували, погрожують. А я можна, я не хочу, щоб ви знімали. Ну, а ви в громадському місці знаходитесь. Серйозно? Так, тоді я маю право тут знімати. Якщо можна, я прошу, об'яснимо в машині. Да? Можна? Я не хочу, щоб мені ці люди неприємні. Це має право. Не возьмем сок, да, сок с соком общаемся. Правильно? Сейчас напарник, как скажет, сок будет. А что вы там выехали 40 половин?
46 вызовов. А більше 40 хвилин тому викликали. Не знаю, не могу вам сказати, тому що на даний момент працюємо не по базі, а в режимі рації. Тут просто опорний пункт за 200 метрів. І опорник не працює зимою. А, він не працює взимку? Він вже літній сезон. А, ми не знали. Вот это порядок, блядь. Вот это порядок, да? На шару гроши сбивать людей. Ну как раз. Майже 700 людей дивиться. Не захотів друга сторона розповідати, що трапилось, бо я його знімаю. Що, нічого не можеш пояснити? Ні, чоловік не хоче так часто мати. Ну, нічого страшного. Він що, я вам скажу, що я позов подав про знесення цих шлагбаумів. І завтра судове засідання. У мене є всі документи, які підтверджують, що ця вся діяльність незаконна, навіть лист Департаменту транспорту зв'язку та організації дорожнього руху. Згідно з наданою інформацією, КП «Одестранспортсервіс» договорів на балансоутримання місць для паркування транспортних засобів за вказаною в запиті адресою 100 в Аркадія Сіті не укладалось. Пляж Аркадія, вулиця Каманіна. Тут є договір, де заборонена господарська діяльність на тій земельній ділянці, що у них. Є схема проїзду дорожньо-транспортної інфраструктури міста Одеси. І детальний план території, який би змінював цю дорожню інфраструктуру, не затверджений. Я Оксюта Вадим Васильович. Да. І тут позов є ось цей, який я подав, позов на заяву. Завтра розгляд справи в суді. Да, перше засідання. Я покажу суду також, щоб всі бачили, які тут перешкоди створюються, що це не видуманий спір. І вони не відмовляються мені відкривати. І не вимагають 20 гривень, хоча я не стояв навіть на їхньому непарковочному офіційному місці. Приїзд, можливо, приїзд через стоянку, то на що не пройдете, якщо ви зараз приїжджали. Нема стоянки у вас. У вас господарська діяльність заборонена на земельній ділянці. Яка стоянка? Ребята, якщо там знаки узаконені, ну, на в'їзді, подивіться, посмотрите. Поїхали. Покажіть мені, що проїзд там заборонено. Поїхали. Де ваша машина? ПДД, моя машина там, на в'їзді. Як ми поїдемо туди? Ну, ми йдемо пішком. Далеко йти. Я вам говорю, нехай ваші сфотографують мені знак, де проїзд заборонено. Так ні, то ми виїхали. Да. Конечно. А ви не знаєте, що таке, що знак стоянки, і що сквозний проїзд через стоянку, вже на рішенні ПДД? Так, це так у вас нема стоянки тут. Ну, все, от завтра суд скажете, є чи ні, то можна не взяти. Ось все лист, у вас заборонено. Це проїзна вулиця. Це вулиця. Это дорога проездная. Если у меня в парадной кто-то поставит шлагбаум и будет за это с меня брать деньги, когда я буду идти домой? Скажем так, ваши коллеги с дорожного контроля уже это через суд ходили. Это не суд... мои коллеги. А, ну, неважно. Для меня как бы не имеет большого значения. Получили ответ. Не знаю, кто який відповідь отримав, но вы еще зі мною не судилися. С вами нет. Так как это не первый раз, я думаю, ответ будет тот же. Вы думаете? Мы уже не первый раз, мы уже и пляж переграждали, доступ к пляжу Лагуна, насколько я помню. Я перепрошую, аж поліцейський, як мені заблокувати, розблокувати моє право проїхати? Оплатіть, виїхати. Я не буду платити, я не стояв, у мене все талон, коли я сюди під'їхав, я заїхав. А там вже він. 12:26 я заїхав, 33 хвилини я сюди під'їхав, поки помився. Треба розібратися в офісі, Хорошо. И мы уже разберемся, на каком основании здесь это все установлено. Угу. Также добре, на каком основании. То по видеопергруппа, да? Да, конечно. Я вас вчора бачив біля или позавчора біля Лермонтовського. Дуже розсудливо все заспокоїли і потім розібрались. Ви були там? Бачив по телебаченню, да, біля Лермонтовська, да. На камеру ви казали дуже толково. То, будь ласка, допоможіть і в цьому випадку все з'ясувати. Ну, не йдемо перегрупа. Да. Відомо, через скільки вона буде? Направлення. В даному випадку ми сюди прибули на місце, ми більше 40 хвилин вас чекали, що опергрупу чекати. Якось тупо в нас влаштовано вся ця процедура. Це не до вас конкретно претензія, а просто... 10 апреля, ровно ще там скільки ну, доїхали. Ні, я вам... Я не до вас конкретно претензію зараз висловлюю, просто в цілому от так от стала ситуація, незаконно вимагають гроші. Нам треба їхати, наприклад, далі по своїм справам, ми зараз втрачаємо час, чекали вас, зараз чекати треба ще оперативну групу, якось, ну... Ну, це правильно по процедурі, але сама процедура, на мою думку, надто складна. По-другому мені кажуть.
никак не можем. Да. Я ж не кажу персонально до вас претензії. Да, ну, я в цілому обурююсь, що це якось. Люди просто думають, що поліція це поліція. В общем, все. Делають все і любой поліцейський. Поэтому і говорю, що визвана група на місце. Вже замерз. Сідайте тоді трошки в машину, може погрійся. А що, я ж трансляцію буду. Для тих, хто тільки до нас долучився до ефіру, я поясню, що тут відбувається. Це Аркадія, вулиця Каманіна, місто Одеса. Тут незаконно поставили ось цю будку на пішохідній зоні. Ось оцей шлагбаум, один, другий. І вимагають з людей за проїзд по 20 гривень. Це просто за проїзд. Якщо ти там ще постояв, то вимагають більше. Це курортна зона. І зараз взимку тут вже не дуже багато автомобілів, зараз багато хто порозвертався для того, щоб заплатити там на в'їзді. От. І причому вони знають, що це незаконно, інші люди, але вони тим не менш платять. Але влітку тут величезний трафік, тут дуже багато різних клубів, тут дуже багато туристів влітку. І по суті тут йдуть незаконні мільйонні обороти щорічно. Ну я це так дуже на скидку кажу, мільйонні обороти, можливо навіть набагато більше. Тобто з людей просто незаконно збувають гроші. Найгірше те, що люди з цим самі погоджуються. Ну але погоджуються не всі. Тут це вже далеко не перша ситуація саме на цій ділянці, що люди відмовляються незаконно платити просто якимось неустановленим людям, які навіть відмовляються представитись. І от, власне, ми сьогодні сюди приїхали, нас теж вимагали гроші. Ми більше 40 хвилин чекали поліцію, поліція приїхала, подивилася і каже, ну окей, тепер будемо чекати іншу поліцію, іншу оперативну групу. Я знижаю, я вже знаю, як я правильно? Я не парк. Я привожу пример. Все. Ніхто не паркував. І у вас, до речі, щоб ви знали по межовим знакам, не до гори земельна ділянка. Є вулиця Генуезька, мені, там є межові. Ну, я розумію, що вам не зрозуміти, що є межові знаки. Дивись, пішохідна зона, вон, тротуар. Да. Будка стоїть прямо на пішохідній зоні. Да. Тобто хочеш іти, іди так, по проїжджій частині, порушуй ПДР для того, щоб пройти просто. Ну. У них немає права ділити, навіть, ребята, все правильно. Дякую. Ця банда галантернівська-труханівська захватила вже все місто. Вже і дихати скоро будемо за гроші. Ви согласні, що це вулиця? Да. Это частная собственность. Господа, о чем мы сейчас говорим? Нет, это собственность громады, мы давно говорим. Улиця ця не передавалася в оренду. Улиця не передавалася. Покажіть межові знаки, що ця земельна ділянка в оренді. Так вулицю неможливо взагалі передати в оренду. Як це передати в оренду цілу вулицю? А можна взяти в оренду Суворівський район міста Одеси? Поставить шлагбаум. Шлагбаум поставить. Галантернику можна. Скажите, это ж ви були літом на лагуні, да? Защищали от пляж. Так. Це він був на лагуні. Це пляж, який був незаконно захоплений. Намагались там галантерніку будувати щось. Ці ж люди там були. Поліція їх відшкрябувала там. Герої. Сейчас говорить, издалека буває, да. Коли сила трошки менша, буває. Бачите? А ви не можете проти сили, коли ви, наприклад, показати бійці, получити по морді, лягти на землю, але так, чесно получити. Ви ж бійці всі. А ви знаєте, я не боєць. Я не боєць, я адвокат. Мене ще тут. Я ж не можу битися з вами тренованими людьми, правильно? Ви звали, да, там хто там? Хто зараз тут? Міністр приїхав, да? Це в коментарях писали, що, мабуть, ми Авакова чекаємо, раз так довго їде. Да. Ну, зараз, ви говорили, о, неплохо було, щоб Аваков приїхав. Ні, неплохо було, то було неплохо. Я кажу, це в коментах люди писали, що, мабуть, ми чекаємо на приїзд Авакова, раз так довго. Ну, поліцейські нас задержали, не вас, почему-то.
Де так, зараз? Да. Зараз поліцейські нікого не затримують. На Лагуні, ви маєте на увазі? Ну, на Лагуні вони вас затримали, бо ви незаконну діяльність там здійснювали. Тому що не можна будувати капітальні будівлі на пляжі. Тоді вони спровоцировали драку непосередньо. Тому що Надіка прибіжав на цю ділянку. Вадим, чуєш? Останні там обмеження щодо господарської діяльності на всій земельній ділянці. Вони не можуть здійснювати господарську діяльність, Вадим, навіть там. Тут люди просять, щоб ти повідомив, де саме і о котрій годині завтра буде суд. Завтра Приморський районний суд, 11 годин 50 хвилин, підготовче засідання. Це вулиця перша Балківська, 33. Якщо можна, підтримуйте, тому що це питання в інтересах всієї територіальної громади. Я сподіваюся, якщо буде підтримка, ми переможемо і знесемо ці шлагбауми. Я б сказав так, що це для всіх людей, тому що громада то часто не розуміє, о чому річ. Для простих людей. А що сотрудники? Привіт. Ти тут. То есть как бы уже общались на эту тему, сейчас но у полиции много полномочий. Следчую группу, то есть, вероятно, должна выехать следственная группа для того, чтобы выяснить, потому что... Они отмовляются выпускать, я наверное не стоял на... А вы не хотите установить их личность? Люди утверждают, что они здесь работают. Там в масках где какие-то. А дальше мы посмотрим... Я в податкову завтра напишу, хай проверят прозвища, имена. Послушай, здесь сотрудники полиции есть, которые должны это сделать. Я знаю, но сейчас чекаем. Смотрите, приезжает оперативная группа, мы это все фиксируем туда. Но вы зафиксировали их данные, паспортные и так далее? То есть вы установили их личности? Потому что если нет, так не о чем говорить. Люди именно назывались. Они здесь вот стоят, никуда не попадают. А вы... То есть вы приблизительно. Кто это? Хлопец, перешкоджав, потом никто. Оцей перешкоджав, цей перешкоджав мені. І оцей самий головний. Чим? З собою. І ось оцей головний. Чим я перешкоджав? Мені виїзду перешкоджаєте. Шлагбаум перешкоджає. Ну, ви погрози, я відчуваю від вас погрози. Можна потримати. Ну ви ж мені не відкрили. А в чому проявлялась приказ? Ну не відкривають шлагбаум. Ось оця людина. Я попросив представитися, хто він такий. Він каже, я працівник Аркадія Сіті. Я говорю, представтесь, будь ласка. Він відмовляється представитися. Так, ми дорогу. Як це перед тим? Відкривайте і дітей відкривайте. Тут не командувати. Вы на данный момент тут работаете, несете службу или как работаете, то есть вы трудоустроены. Какие ваши задачи здесь? Хай вони представляться. Охраняете что, шлагбаум, или также и пропускаете? Нет, давайте я отвечу, за него вполне компетентно. Он охраняет материальные ценности, которые вот здесь вот есть, видите, вот это, чтобы не ломали, потому что желающих летом по синьке бывает много, не видя шлагбаум, приезжают насквозь. Вот, поэтому вот каким-то образом. Только охраняет... Не, ну, малым жильем представился ж парковщик, я да? Понял, наша цель він узнать, не представился. Кто... А он... Він сказал, что его звати вообще никак, вот, когда я запитал. Он, так он... Кстати, как он можно обращаться? Андрей Георгиевич. Андрей Георгиевич, смотрите, кто... отвечает за само поднятие шлагбаума для проезда транспортных средств. Парковщики, вы же общались с парковщиком. С парковщиком мы не общались. Не, не вы, я говорю, а кто именно? А в костюме Adidas. Есть тут человек, кто именно? Потому что тут вроде... Ну, да. Если человек отвечает за имущество, то его вроде... А, ось він всередині сидить. Так, ніхто не ламає, я постукав. Ні, я не продав, але все одно. Ви, так, відповідаєте за підняття даного устройства? При вас є документи, на якому основанні ви знаходитесь? А почему ні? Вадим, є права. А, можете подивити, пожалуйста? Ви мені предоставите документи на точку. На объект услуги, это директор ассоциации работодателей Юга Украины, Геннадий Чижов. Представьте, все, конфликта никого нет. Незаконный объект, все, навсего. Судя по документам, которые предоставил Горосполком. Возьми ручку. Или подойди в заметки, запиши данные. Человек установить личность. Вы официально трудоустроены, да? Ну да, чтобы просто сейчас приедет обергруппа, чтобы вы объяснили людям, на каком основании, кем работаете. Подойди сюда. Запиши данный человек. Да, я потом... А сюда же мы служим, потом мы вместе проводим рейд. Да.
А почему не открывали шлагбаум? Ну, не захотели платить, а открывали, выпускал уже бесплатно, но выезжать не хотели, то нет, есть вызвали милицию, ну, не захотели платить. То есть мы начали как бы объяснять, почему. Ну, то есть вы объяснили людям, ну, почему конечно, они должны конечно, это конечно, делать? Конечно. То есть, ну, они не так хотели выехать, как они хотели просто понять, что это кипиш. Ну, кипиша я тут не вижу. Нет, ну, это вы сейчас приехали, вы не видите. Вас не было тут, шлагбаум уже пытались поломать. Ну, за шлагбаум, я так понял, вы не отвечаете. За шлагбаум у нас отвечает другой человек. А вы, как я так понял, за поднятие. По суті, це незаконна перешкода на дорозі, встановлена, незрозуміло на яких підставах і що вона тут стоїть. Це чоловік, який непосередньо должен його приймати. Я работаю, мені ще хоч подиму документи, посмотрите, чи це трудоустроєно чи ні. Будем уже разбираться. Как вас звати? Вадим. Володимир. Да. Я долго не могу стать ходом. Да, будь ласка. Да, да, они же не хотят. Я думаю, было бы уместно прийти после решения суда. Вообще было бы. Не, вы не хотите... Так, так чекайте, а чому ви маємо... Нет, дивіться, це доказ. Це доказ, що мені є перешкоджання. Правильно, раньше так було б, як ви говорите, правильно? Не, ну правильно було б... Було так, да. Знаете, как вариант контрольной закупки. Ну ви не хочете зрозуміти, ну дивіться, в мене є лист, нема паркомісць. У мене є ваш договор. Я услышал. Я вас услышал. Если человеку надо приехать, что? Да. Решение суда? Я вас услышал. Ну получается, что да. Рішення суда, щоб проїхати. Ну, якщо це незаконно. То, ну, якщо це мені, так, ви зрушаєте по документам, не бачите, що законно. Зрозумієте, якщо буде скоро, ви бачите, не пожарте. Відьмо, є ж якісь документи? Ні, звісно. Немає документу. У вас є договір оренди не на цю земельну ділянку, там. І вас не... Ну, як не дуже сумніваюся? Ну, як? Зараз зайдемо публічну кадастрову карту, ви побачите. Ви можете сумніватися, але ви можете на очевидне говорити там на чорне-біле, але заходимо в публічну кадастрову карту і бачимо сформовану земельну ділянку, її межі. Розумієте, що є сьогодні речі, які всім доступні. Це не... Вони робили на асфальтне покриття. Ні, ні, до них договір оренди на земельну ділянку там. Да. Да. На 0,50, зараз я скажу на скільки, 0,56 га. Це де якраз їхня розміщена ця. А ви ходили мірені? В договорі оренди написано, ну при чому тут міря, але ви так, ой, 0,56,91 га. А, так ми вже більше години тут стоїмо. Ми вже тут знаходимось більше години. Адреса Каманіна 25. Туди? Так, а вон табличка висить поряд. Якщо номер не зробили, то значить. Хоча ви временно все зробили, ну як, на якийсь термін? Пляж Аркадія 1/3, кадастровий номер, все є. Землі загального користування, все є. Можна було їм тимчасово це зробити, на літній сезон, але вони не зробили на літній сезон. Ні, так це вулиця Камаєн, я нагадаю, по цій ситуації ще буде завтра судове засідання, 11:50, Приморський районний суд міста Одеси. От, власне, Вадим, якого ви зараз можете бачити, він подав позов до суду. Потрібно, тому, що, я напроти це не закликаю, щоб підтримали люди. Добре, дякую. Ну, тому що я не заявлений за це. Ну, це просто вони це виїжджають на тому, що, зробить, що люди ведуться. Це буде наступний. Що, люди, що люди вірять, що тут треба платити. Ну, так, по суті, отак само ми можемо стати трошки далі, да. Там метрів 50. Да. Поставити якісь палки, да. І казати так, а тут за другий проїзд ви давайте нам по 50 гривень. Да. І це будуть такі самі законні підстави, да. Як і у них. Тобто, і, тобто абсолютно незаконні. І туди повернутися не можна, і туди не проїдеш. Буде супер бізнес. Не, ну, з кожної ситуації є вихід. Як мінімум, там, де війшов, і там, де вихід. Хто має вільний час, бажання і натхнення, можете сюди під'їжджати, хто в Одесі. Це вулиця Каманіна, це виїзд з Аркадії. 25. Де ж там замок іменно? Потом я став по Бендеру. За провал. Щоб не провалював. Ну, дайте зараз гадки. Ну, чекаємо оперативну слідчу групу, тому що ми перешкоджаємо. Ось, отак це виглядає здалека, щоб ви бачили.
Заводи пересування. А дивіться, тут коли ти платиш, то чек не видається. Тут просто в коментарях кажуть, типу, заплатіть і буде доказ до суду. Вони не видають ніяких чеків про оплату. Тут тільки на в'їзді тобі дають папірець, що ти заїхав з позначкою часу, коли ти заїхав. Більше ніяких підтверджень того, що якісь кошти комусь передаються, тут нема. Знаєте, ти якусь простуру роботу охоронця. І над вами ви десь попадете в ситуацію, де вас будуть ваші права там принижувати, щось іще, і ви згадаєте мої слова, що в житті все повертається, повірте мені. І потім будете битися, а вам скажуть, шановний, іди до суду. Ви головне повірите. Мене так Форостяк в суд відправляв, коли мені Біркута поламали ніс і кажуть, я теж намагаюсь, да, пам'ятати. Да. Сподівається, не погроза? Ні. А що він сказав? Що все повертається також. Ні, сказали, що все повертається. Погане, щоб не я би допомнив, щоб і ви би допомнили. Так, так. Тож у нас тільки останній день. Так от іменно, о, ви праві. Саме якраз тих, кого ви охороняєте, якраз вони так і живуть, ніби останній день. Наче в гроби вони собі напихають гроші і потім за собою все заберуть. Хто ще туди, на той світ з повними карманами не піде. Що це ще охоронці йдуть? А ви саме в фірмі Arcadia City працюєте, так? Звісно, о. А просто Лагуна пляж наче ж не відноситься до Arcadia і Arcadia City. А що ви там, що ви там охороняли? Коли був Лагуна пляж? Літом. Літом. Вопрос застояв. А зараз ви прийшли чого туди? А, ну, так ви час змінили. Так ви ж тоді працювали теж тут. Я не можу заробляти? Я не можу заробляти? Там можете, це ваше право. Просто... Ну, ні, просто цікаво, ну, як так. Так. Ви ж теж можете і тут, двох... і в Київ поїхати. На двох роботах. І так, ну, так. А що це за люди йдуть знову з закритими обличчями? В чорній формі, такі самі, до речі, як були тітушки на суді Петруханова в Києві. Оперативна слідча група, я думаю. Така фірма йде пішком і потім... Ні, їде, їде. А це ваші колеги йдуть? Ну, це які колеги? Вже погрозом. З закритими обличчями, так само одягнені як передачу. Я хочу і знімаю, я в громадському місці знаходжусь. Не знімай мене, знімай ситуацію, що ти мене знімаєш? Я буду казати те, що я хочу, ви в громадському місці. Ти хочеш, ти будеш вдома. Ви в громадському місці знаходитесь, я маю право тут знімати те, що я хочу. Право відповідно до закону про вільний збір інформації, відповідно до Конституції України. А хто ви, хлопці? Люди. А що у вас закриті обличчя?